формування єдиного медичного простору «Івано-Франківськ-2030». Учасниками такого заходу в обласному центрі Прикарпаття стали представники сфери охорони здоров'я, муніципалітету міста та бізнесу. Що напрацьовували та про всі інші деталі, розкажуть наші кореспонденти. Об'єднати громаду Івано-Франківська задля спільної мети – розвитку медичної галузі. Задля цього на форумі зібралися більше сотні учасників. Спільними зусиллями вони хочуть побороти виклики останніх років. Тільки ведучи пацієнта від сімейного лікаря до стаціонару за потреби, спостереженням за хронічними хворими, ми можемо так тільки спільними зусиллями закладів різних форм власності досягти успіху здорової громади. У програмі 4 панельні дискусії. Зокрема, учасники форуму говорили про те, як правильно долати наслідки гуманітарної кризи, спричиненої війною. Шкода завдана цією гуманітарною кризою, вона не тільки про поранених захисників чи про поранених цивільних людей. Величезна кількість людей втратила батьків, величезна кількість батьків втратили своїх дітей. Багато людей, практично все суспільство, вже більше як рік живе в величезному стресі. І кожен з нас має отой посттравматичний стресовий розлад, який ще зараз ми якби тримаємо, бо не короткий час, бо короткий час прийшов. Але рано чи пізно наслідки цього будуть настільки великими, що ні одна система охорони здоров'я, якщо вона буде одна, не справиться з цим. Тож боротися з цією проблемою, переконаний Станіслав Онищук, потрібно вже зараз, за допомогою усіх можливих інституцій. Школи мають бути готові до того, щоб по-особливому працювати з дітьми зараз. Університети мають бути готовими до того, щоб змінювати свої навчальні програми, для того, щоб ті спеціальності, які вони випускають, були адаптовані вже до нових реалій. Підприємства на своїх місцях мають дати можливість тим хлопцям, які повертаються з фронту, дати можливість їм втриматись на цій роботі і якби правильно інтегрувати їх в своє суспільство, в свою мікросередовище. Муніципалітети мають прикладати велику увагу для того, щоб створити умови в місті для, в тому числі, для людей з обмеженими можливостями. Ми ж розуміємо, скільки зараз багато героїв повернуться, на жаль, в інвалідних військах. Також мовилося про мінімізацію бюрократії в медичних закладах та вдосконалення процедури оформлення документів та лікування для військовослужбовців. Перші наші кроки були важкими, не в плані надання медичної допомоги. Це ми вміємо, знаємо і ми це вміємо робити. А от організація, бюрократія, щоб не наробити помилок, які потім можуть нашим військовим пораненим відгукнутися пізніше. Тому що буде йти час, будуть якісь наслідки тих поранень. І документувати правильно все, не тільки надати медичну допомогу грамотно, а правильно документувати дуже було важливо. Серед інших тем заходу також були партнерство комунальних і приватних медичних закладів та підготовка кваліфікованих кадрів.